На прийом до сімейного лікаря у Хмельницькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 черга. Любов Єфремова, мати трьох дітей, прийшла за довідкою для доньки. У мене є троє діток, всі щеплення в нас повністю є, все ми робимо. Єдине, що в мене дівчинка хворіла. Взяли довідку, що от вже влада може йти в школу хлопцям. Я взяла ще раніше, прийшла медогляд, тобто я вже повністю готова. І моя дитина. Жінка каже, дітям роблять усі необхідні щеплення. Так як у школі, де вони навчаються, цього року було багато хворих на кір. От 14 років потрібно поліоміеліт, 6 років нам потрібно кіри, ну а взагалі потрібні всі щеплення. У нашій школі, до речі, у нас дуже багато хворіло діток, кір в нас був, це 6-та школа, в нас кір дуже був, але дякувати, ну я думаю, вакцинам, мої діти всі троє ходили і ми не заразилися, в нас не було ще проблем. За словами сімейного лікаря Олександра Кантоністого, кількість бажаючих отримати довідку для школи чи дитячого садочка збільшується щодня. Зараз багато батьків стали більш свідомішими і більша частина них щеплення все ж таки доробляє. Ну, зараз на даний момент до чоловік 40-50 є кожен день. Леонід Матвіїв з 7-річним сином прийшов на прийом лікаря-імунолога. Хлопчик йде у 3-й клас. Це Хмельницька міська дитяча лікарня. Тут також черга. Батько каже, хоче зробити сину щеплення. Він в цьому році в нас перехворів на кір. Ми пропустили ту щеплення, тому він захворів. Але є ще менша дитина. Вона була привита і тому не захворіла. Хоча вони контактували разом і так допомогла. Ну, щеплення допомогло. На черзі щеплення від дифтерії правцю поліомієліту. Діти, які йдуть чи до школи, чи до садочку, вони мають бути щеплені обов'язково. Дитина може піти в садочок, яка має протипоказ до щеплень. Це певний перелік захворювань. І тоді така дитина за комісією ЛКК може на період медвідвіда не щеплена відвідувати садочок. Коли стан дозволяє, тоді ця дитина продовжує або починає щепитися планово за індивідуальним графіком. Є батьки, які відмовляються вакцинувати своїх дітей. Батьки мають право писати відмову від щеплень, але враховуючи те, що в нас є, крім закону про інфекційне захворювання, є ще закон про освіту, в якій прописані види навчання дітей. Там дуже багато йде переліків. І також там вказано один із видів як домашнє навчання. Нещеплені діти не мають права відвідувати дитячі організовані колективи. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.